У Дрогобичі більше не буде протитуберкульозного диспансеру. З 1 липня заклад перейде у нову форму функціонування. З понад 70 працівників залишиться лише 4. Не працюватимуть такі важливі для діагностування туберкульозу лабораторія та рентген. Ну, в зв'язку з оголошеними найближчими планами оптимізації і реорганізації планується закрити Дрогобицький міжрайонний протитуберкульозний підрозділ. У нас зараз працює 75 чоловік, планується залишити 2 лікаря і 2 медсестри, тобто 4 чоловіка, які потенційно мали би виконувати всю ту роботу, яка робилася такою великою кількістю медперсоналу. Лікарі переконують, що таке скорочення та ліквідація стаціонару і поліклініки – це не лише біда для лікарів та медичного персоналу, який залишився без роботи. Це ще й загроза для мешканців регіону, адже, на їхню думку, медичні послуги у випадку захворювання на туберкульоз чи його профілактику буде важче отримати. Ну, тут є, на мою думку, декілька ризиків. Перший ризик тим, що ті пацієнти, які мали би лежати в лікарні, вони вже не в лікарні, вони амбулаторно лікуються і виникає ризик передачі цієї інфекції від пацієнта до здорових людей в силу їхніх контактів – сімейних, побутових, дружніх, всіх інших. З іншого боку, враховуючи меншу кількість працівників, які планується залишитись, виникає ризик зменшення якості контролю лікування навіть тих пацієнтів, які будуть лікуватися амбулаторно. Тому що у нас до сьогоднішнього дня було і рентген-кабінет був, і лабораторія була, і лікарів було більше, а 2 лікаря, 2 медсестри, на мою думку, вони зможуть об'єктивно, повноцінно контролювати процес як діагностики, так і лікування, так і завершення лікування. І виникає ризик втрати якості лікування. Пацієнт буде довше лікуватися і, можливо, навіть гірше. Сьогодні медики мають намір продовжити боротися за свій заклад, обіцяють і акції протесту. Закликають громаду Дрогобича та інших міст регіону стати на їхній захист, адже йдеться і про їхню безпеку. Настрій у медиків сумний, тому що після 1 липня, якщо нічого не зміниться, прийдеться звільнятися з роботи, йти на бюро працевлаштування або шукати собі іншу роботу. Стосовно акції протесту, ну, я завжди вважав, що медики повинні працювати з пацієнтом, а не виходити на акції протесту. І, чесно кажучи, я не сторонник акції протесту, хоча такі от коридори ганьби і якісь виходи з плакатами, з акціями, з транспарантами, можливо, вони мають якийсь сенс. Але я би хотів все-таки, щоб наші владні керівники дочулися до слова, до розуму, до логіки, а не до таких критичних дій. За роки існування протитуберкульозного диспансеру тут вдалося наростити значну матеріальну базу, провести якісні ремонти, і цей медичний заклад вважається одним із найкращих в Україні. Що буде з матеріальною базою та обладнанням, а найголовніше з 3 будинками, поки невідомо. Ну, матеріальна база у нас на сьогоднішній день є така максимально наближена з того, що можна було б наблизитись до європейських стандартів лікування туберкульозу. Навряд чи тих 4 чоловіка зможуть бути в цій базі, бо вона є занадто велика для 4 чоловік. Як вона буде утримуватись і що буде з цією матеріальною базою, мені невідомо на сьогоднішній день. І я не знаю, не можу сказати, яка перспектива цієї матеріальної бази. Бо рентген-кабінет, який виконував важливу функцію, він в новому штатному розписі його не передбачений. Лабораторія, яка виконувала дуже важливу діагностичну і контролюючу функцію, також вона не передбачена. Буде, напевно, якась вказівка передати це майно, це приміщення, це обладнання десь комусь, я не знаю, якимось медичним закладам, можливо, іншим структурам. Мені невідомо поки що. Це приміщення, яке вкладено багато грошей, багато роботи, воно якісне, воно не таке, як показують в багатьох засобах масової інформації, зруйноване, занедбане. Напевне, це приміщення мало би право і, напевне, обов'язок бути використаним на медичні проблеми, якщо навіть не туберкульозні, то на якісь інші, наприклад, онкологічні чи дитячі. Ну, є багато лікарень, які є в занедбаних станах. Але я собі думаю, що на сьогоднішній день та ситуація, яка є, це такий рівень захворюваності в Україні, на Львівщині, він є в 5-6 разів вищий, ніж в Європі. І просто брати ті європейські варіанти, переносити на нашу реальність, ну,
це не зовсім правильно. Звичайно, що треба брати те, що можна взяти, те, що треба брати. От ми, наприклад, брали методи контрольованого лікування, це цікавий момент, і він у нас пішов і дуже, я вважаю, корисний. Ми брали методи контролю якості діагностики і лікування, вважаю, також. Наша лабораторія працює на рівні найвищих європейських стандартів, це я також вважаю дуже цікаве, актуальне на сьогоднішній день для України, для Львівщини. Можливо, якась оптимізація з точки зору кількості персоналу, я допускаю, але от кажу, наш Дрогобицький міжрайонний протитуберкульозний підрозділ з нашими 30 ліжками ми могли би працювати для всієї південної частини Львівської області. Найбільше цінні все-таки не стіни, які не лікують, хоча це теж важливо, а медичний персонал. Поки майбутнє медичного персоналу залишається примарним. Звичайно, що втратить, бо я можу сказати по своєму прикладі. На своєму прикладі. Наприклад, у мене вже виникає питання, що робити? Перекваліфіковуватися. Добре, я вчилася 6 років в інституті, рік в мене був в інтернатурі. Тобто, ну це вже є 7 років. Але це треба було вчитися, бо там закиди. От хто покупляли дипломи? Ті, що працюють в фтизіатрії, ніхто не купив дипломи. Можу вам з певністю сказати, знаєте. І виникає питання, йти мені перекваліфіковуватися, наприклад, тобто ще раз вкласти гроші зараз треба і час у навчання, і піти на зарплату спеціаліста, ну сімейна медицина має трошки більше, а вузькі спеціалісти наразі все-таки мають в середньому 5 тисяч гривень. Чи є сенс? Ні. Я розглядаю варіанти, наприклад, якщо в мене не буде роботи, то можливо треба лишити цю медицину, яку і держава вклала, звичайно, моє навчання, гроші, і я вклала свій час, і свої зусилля. І напевно, що треба буде виїжджати за кордон. Проте медична реформа сьогодні для нашої країни – це важлива необхідність, яка покликана запровадити нові форми функціонування охорони здоров'я, зокрема принципу «гроші ходять за пацієнтом». Дрогобицький протитуберкульозний диспансер міг стати потужним кущовим закладом, який обслуговував би південь Львівської області. Розташований у зручній локації, повністю підлаштований для пацієнтів, сьогодні він доживає свої останні місяці. Медична реформа потрібна і важлива річ, це визнають медики. Проте є заклади, які потрібно залишити. І Дрогобицький протитуберкульозний диспансер є, мабуть, одним із таких.